Шановні українці, наш наступний репортаж я буду вести із Сідні. Не всі сідничани визнали Голодомор акцію геноциду проти українського народу. На це є дві причини. Перша причина – вони не знають, що таке Україна. Друга причина – більш патріотична. Як і кожен справжній українець, я вважаю, що у всіх наших лихах від засухи до раку простати звинні москалі. Тому я пропоную, щоб наш президент після туру по місцям Велої Слави, Іллі Муромця, Шугевича та інших українських патріотів та після конференції «Динозаври та Трипілля, звідки лями взяли», запропонував парламенту Сіднея знести от оцей будинок опери та поставити пам'ятник великому кобзарю. В мене все. Слава Україні! Па-па!